Міало, походу, ми тільки що були з'ясували, що я вже забув. Месес до кефалі. А, ми таки не з'ясували, що це. Ага. Почали говорити про голову і потім перепрыгнули. Каноніка, кефалі, меса, ехі, міало. Каноніка – це подібне, так? О, це ви про мозги. Зазвичай в голові є мозги. Кевтос, ехі, пола. Короче, у тебе їх нет. У мене є, короче. Парапано. Ні, не за мною. Парапано. Забагато. Вгадав, бачиш? Парапано. Ке, тота него, гавгізо, кано бжи-бжи-бжи, каталавині амесос. Коли цвірінка і мурка, я все розумію. Амесос. Але зараз? Амесос. Одразу. Не. Одразу. Амесон фігі авто лексі. Канове плака, гілами, ке фігі то лексі. Швидко тікає, забувається. Не. Кетора, кано, дисколи. Я на міхі каталаві. Кетора... Хоріс міміки. А я не встигаю так швидко. Кетора, що ви сказали, диско, щось там. Кано, дисколія. Дисколія не було. Вони відкладаються по чуть-чуть. Вона каже, що я зразу забуваю, але 35 разів. Давайте я завтра чи колись знайдемо часом покажу, як їх запам'ятовувати, і тобі зразу запам'ятовувати. Хіба в мові суть в словах? Ні. Ти дурак думаєш, що суть в словах. Любий дурий двоєчник може слова визубрити. Суть в тому, щоб розуміти. Якраз не розуміти, якраз не зубрити. Якраз зробити картинку, образ, який цепляється одна картинка за іншу картинку в номінічній схемі, до перекладу. Тебе спливає образ, потім зразу спливає зацепочку переклад, і ти зразу можеш це слово застосувати. Клавдій Олегтович тебе полюбить. Це його спосіб. О, все, так і не говорить навіть. Він це просто, так. Гаразд. Его село на то влепо, а в ті методики. Его стело на то влепо, на мафі. Я хочу побачити цю методику. На мафі авто. Мі пускати фора. Мі пускати фора? Мі пускати фора. А, не знаю. Може, проведемо завтра. Мі пос. Мі пос. Пос. Пос це типу що зробити? Пошкостизі. Що? Завтра. Пошкостизі. Костізи це коштувати? Не. Посо костізи. Скільки коштує? Мі поскати фора. Полес форес, мія фора. Мі поскати фора. Як тут мі прикрутити то заперечну частку в наказовій формі? Ну як її сюди прикрутити? Мі пос... Можливо, якогось разу. Мі поскати фора. Да, ну тут наказової форми нема ніде. Все, не перекладу. Не пірази. А не поборювали. Цікаво, що діти так і вчаться. Мі поскати фора. Якогось разу, да. Тота не госта еху мелістин кардія. Су? Ме. Му. Тота не го. Тота не го. Я. Це. Хто там його? Що стало? Лісті. Хто там його? То я за тобі десятки і п'ятки. Періпу, періпу. Приблизно. Періпу за приблизно. Хто там його? Що там далі? На ехо мелі стокарді. Мелі. Мелі стокарді. В серці щось там має. Меліс. Мелі. Меліс, кажеш. Мелі, мелі, стокарді. Мелі, мелі. Мелі. Я не знаю, що це мелі. Піліться, Шура, піліться.
Коротше, не забуде твою пропозицію, і ти вже попав. Приходи следующий раз. Пу. Тут, скільки, в суботу. Сабота? Да, я до суботи. В суботу вечір. Мекріс? Ну, це наступної суботи. Пара полікана. Дуже добре. Пуканами масима. Пуканами масима. Пуканами масима. Сто спіти сас. Пуканами масима. І що графію тус? Графію тус. Графію тус. Графію. Ти вражений, що я все розумію, і ти не можеш сказати. Я то скіло на тупіти. Тестуєш скіло. Мені, коли я прошу перекладати, ти практикуєшся. Я то скіло. Скіло це... Ні, скіло це собака брейки. Скіло як собака, все розуміє сказати, не можу. Скіло це собака. Такану ми матима. Сто спіти сас і сто графіо тус. Господи! Тахартахія, тахартахія, дромо, пає, меса, сто хартахія, ста хартахія. Дромо, пає, ста хартахія. Ке харти, автото харти, і не тихос, ке есі скалете бом, бом, бом. Головою к стенку, короче, надо. Авто і не тихос, я сас. Пока не вивчиш це слово. Перасте, проста. Я потім піду далі, типу, так? Пока не вивчиш оте, що там написано, то далі не... Ти на кано. Далі. Правильно? Матина, матина, і ми стакадуме сто спіти сас, і... Сто графіо тус. Сто грам ставити. Сто графі. Сто це... Сто графіті. Напрямок, куди простувати. Сто спіті сас і сто графіо тус. Сто спіті це додому. Сас. Сас. Це вам. Не. І сто графіо тус. І для мене теж там що-то я вижу. Стографіо. Тус. Йому. Так. Тус. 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 Не знаю. Вчити мене, коротше. Не-не-не-не-не. Ла-ла-ла-ла. Ономастики, генетики, етіатики, ономастики, геніки, етіатики, тус. Відмінки, да, вчити да. Мене. Ні, ця бумажка, знаєш, це просто смерть для мови. Мене з тими бумажками мучили 12 років з англійської мови. Тус, егоненіме, англікану. Кожна фігі вийшла. Там не було бажання вчити. Тут є в тебе бажання вчити. Ні, це то, як там можна себе вчити? Там що, не англікану. І не тус. Ні, в цей. Історію тус. Да, напевно. Ти? Ми англійську вчили, бажання не мали, а тут маєш бажання серця. Інший підхід. Да, бумажки ті самі. І не то, що ми галос, ке запарі та хартаке, ке зав'яваже. О, папа. І не то, що ми галос кіріос. Галос великий. Кіріос. Кіріос. Чуй. Пан. Ну, пан, чуй. Є ти Андрес іпархі, Лексі. Андрес це чуй. А Кіріос що? Ну, це теж чуй. Пан, знаєш, може ж так не кажуть, пан. Господь, Бог, ні, як сказати? Кіріос. Господь. Це буде Кіріос. Господь, да, Кірилейся. Господь Бог наш. Кіріос Телос. А наш? Кіріос Мас. Мас? Мас. Мас. Сас. Отец, Син і Дух Святий, як сказати? Патер ми сьогодні вивчили. Нам Патерос. Патерос. Це отець Патерос. Оце я би хотів почути. Отець. Син, як би. Зараз вона скаже. Гіос. Гіос, ано...
Діос, це говориться чи... інакше. Інакше? Да, там є оборот, я зараз не вспомню. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Я взагалі син. Отець, просто син. Син і не Діос. Діос. Діос це читається слово. Діос. Діос. Агіос, не, агіос пневма. Агіос пневма. Що правильно? Знакоме слово. Ну, хагіос, да, пневма, ну, пневма, то вона і в Африці пневма. Агіос пневма. Патерос. Агарпад, значить, як там, що? Ти? Агапаємас. Ні. Агапі. Агарпад, то інакше. Ну, може, зараз так не бути, це слово не міняється. Агарпад, це скупити. Вкрадає. Вихопити звідкись. Скупити, да, українською? Ну, там арпазу взагалі пишеться. Восхищення церкви, так сказати. Схопу. Ні, то сучасні мови там нема. Вона набагато прості, вона така, ну, більш побутова. Вона сокирна. Сокирна. А як от сучасна і от взяти манускрипт? Ти прочитаєш от то, що з манускриптів? Ні, ну він то прочитає, чи правильно він то прочитає? Ну, то сучасна не я, мова. То не я, я то прочитаю. Які є манускрипти, вони якось не зберігаються. Ну, це не є роботи. Ну, це написання. Так. Вони, так, але дифтонги, тобто чим, ну, як на мене, найбільший таракан для нашого читання, це дифтонги. Що це дифтонги? Ну, дві букви там, де... Дифтонги і їхнє читання. Читання, і там дуже залежить від де стоїть, як стоїть, що попереду, що позаду, дифтонг це чи... Там воно ж писалося все разом, без проміри. Ну, так, воно не ділиться. Не все. Так не в тому, що воно ділиться. Поділити на слова, то найменше лихо, так? Ну, це не проблема. Проблема в читанні, в правильному читанні, в правильному часі, тому що і в трактуванні самого слова. Чому я, ну, у Андрія, да, там за Тедор, бо він говорить в множині, а я принесла один подарунок. І, ну, мені важливо, да, йому він вгадав, що це Доро, а мені важливо, щоб він сказав, ну, в правильному, ну, правильно, що це там не множина ці дораки, да? А що це просто зменшувальна форма. Це мені гайки закрутило. Прошлі рази нічого такого не було. Ну, бо це я. Сьогодні ви... Ні, це включило іншу швидкість. Сьогодні вимагає точний переклад. Мозги кіпляють. Ти собі програму не став, що кіпляєш. Такі, вона в тебе ослаблені і все сприймає. Я коли так почав думати, в мене закіпало. Коли я почав знати, що я навпаки... Сьогодні вже легше, набагато. Ну, голова не закіпає, я ще не готовий слухати далі. Я навіть сьогодні я вивчив займенники без, блін, ваших бумажок. А ну порахуй мені, до 10 хоча. Жахтує, що було тільки прошлий раз. Я ще ні разу не повторяв. Повтори для мене один раз, зараз. Ні разу не дивився? Я хочу випрохував один, це буде, їх там три штуки є, цих одних. Що значить три штуки? Числівника. Один, два, три є в трьох варіантах. Ну, мені в першому варіанті. Мій? Ні? Як же ж буде один, господи? Ена? Ена. Ена. Міра, два це Міра, так? Ні, вони варіанти. Ена, Мія і Прото. Ні, Прото це перший. А Ена, Мія і... Ні, не треба перший, другий, третій. Прочитай, просто один, два, три, як сказати. Ена. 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 Мія. Ви хочете два? Ні. Два це буде Дія. Дія, Трія. Тесера, тесера 5, Діко, а 5, як же ж буде 5, я не пам'ятаю. Російською мовою ви говорите майже так, тільки треба спотворити.
П'ятеро. Не пам'ятаю. Пенте. Пенте. Що ж там російського? Пенте. Пенте. Хорошо. Я дальше не пам'ятаю просто. Хто я пам'ятаю? Ексі. Неправильно прочитано між окто і. Міняйте одну літеру. Це буде сім. Окто. Це вісім. А сім я не пам'ятаю. На фіту поставте таз. Я не пам'ятаю. Навіть близько не пам'ятаю. Ефта. Ефта це сім, так? Да? Окто. Ефта. Окто. А дев'ять. Не пам'ятаю. Енія. Десять дека. Дека. Дека теж на комі. Дека. Дека. Один буде. Ена. Дека Ена, так? Ена. Дека Ена, дека Діо, дека Тіо, дека Тесера, дека. Пенте. Пенте. Пенде. Пенде. Не ти не читаєш на сьогодні. Це вже до 15-го друг. А зараз і ти почнеш врубатися. Дека Фенте, дека Пенте це 5, а 6. Через X. Окто, а то було. Окто це цей 8. А 7 було. Там сфера, що це було. Фіта. Фіта. Ефта. Ефта. Дека Ефта. Дека Ефта. Дека Ефта. Дека Окто. Дека Енія. Енія. І 20. Не пам'ятаю. Я буду пам'ятати. Дві діки буду. Ксехасу. Ні, а пам'ятати. Де, ну не знаю, ні. Щас пам'ятаю. Не знаю і загубив. Да ні, ти що загубив? Загубив. Пам'яті нема. Загубив. Загубив слово. Ну, тобто ми ж говоримо як греки, а не як ми придумали. А вони не кажуть, не пам'ятаю? Вони кажуть ексехасо. Ексехасо? Потеряло. Ексехасо. Точно так, як сумку. Ксехаса. Ксехаса? Ксехаса то легше. Потеряло то слово. Ну, може бути, щоб вони не мали слова, не пам'ятаю. Ну, тут третє діло. То що? Ну що, ми повторили цифру, це дуже хорошо. Як запам'ятати образно? Наведу коротенький приклад українською, або це зробити цією грекою. Цифра 1 – це є коло. Спочатку вам поясню тільки слова назву. Кол, лебідь, гори, стілець, гачок, вишня, стріла, окуляри. Головастик українською, пугалка чи як і гуль. Як покладено на образи? Цифра 1 – це коло, цифра 2 – це лебідь, цифра 3 – це перевернуті гори, цифра 4 – це перевернутий стілець, цифра 5 – це гачок, цифра 6 – це вишенька з кустиком, цифра 7 – це лук, цифра 8 – це окуляри, цифра 9 – це пугалка, головастик російською. Цифра 10 – це гольф. Плюшка з м'ячиком. Так закодовано в образах від 1 до 10. Це як система шифрації. Бо ми не можемо прив'язатися до цифри, але ми можемо прив'язатися до образу. Тобто до лебідя легше намалювати, щось приєднати в образі, ніж до цифри 2. Цікава теорія.
Ну, це да. Коротенько. До гор легше щось приєднати, з горами в образ зліпити, ніж зробити з цифрою 3. Бо 3 немає образу з цифрою. І так далі. Не скажіть. Це теорія просто. Ні, ну це так. Да, це типографічна поезія. Мені Ена звучить як один кубок. Наш мозок працює з образами. Наш мозок не процесор комп'ютерний. Процесор працює з цифрами в комп'ютері. А наш процесор працює з образами. Якби ми ще думали мозку. Якби діти всі, чому дітям легко сприймаються? Картинки в пісочниці, він бавиться, робить пасочку, для нього це замок. Бо дитина думає образно. Коли вона чує, коли дитина чує слово, нове грецьке слово, він не розуміє, він малює образ, тому воно легко йому сприймається. Я би не сказав, то не правда. Ну, я от мене вчать, тобто, да, теорія, але от я сьогодні помітив, грецька мова йде, і слово зв'язане на звук зв'язане. Те, як воно звучить, а для того, щоб запам'ятати, зв'язати цю зв'язку, треба використовувати три ключа. Воно зв'язане саме. От вона сказала два слова, воно зв'язане. Воно зв'язано логічно. Ні, на звук, іменно те, що воно от співзвучне. Як а не ні, ви казали сьогодні і ти на фігі і на фігі-гірізі. І це фігі-гірізі зв'язано. Я згадую фігі, і я вже знаю, як буде назад. Антонім, тому що воно зв'язано. Воно як вірш звучить. Фігі-гірізі. Хоча я не знаю значення слова «гірізі», але знаю, що вони зв'язані між собою, значить це Антонін, значить це ідрі. Це два образи, це вже вони, картина. Не я зробив, вона зробила. Ну так, да. Але я для чого пояснив цю схему? Це, ну, просто в мене... Там, де можна, справа в тому, що, ну, якщо, як я, ну, от поясніть мені, ну, то есть, ну, я, пардон, за тональність, він такий немягкий, де не немелі у фоніму. Мелі – це м'які, так? Да? Мелі, охі, мелі не гліко, але автогліко п'є один зоакі. Гліко сладкий. Куди? Мелі, як? Зоакі діне. Зоакі. Діне давати, зоакі. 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 Гліко і не захарі, а то і не алогліко. Печиво має цукор. Ні? Захарі, що таке? Захарі і не захарі з Африки, захарі. Цукор? Не. Ну я ж кажу. Гліко і не захарі, ви сказали. Не, і не апо. З. Апо. Захір, вони в Африці, захір. Гліко і не... І не це має, так? Не. Має цукор? І не. Так. А потохома. Це хома. Мулачиш? Хома. Земля? Не. А потохома. З землі? Homo sapiens, чи не понятно? Ні, ні. То називається. То латин. То фрута, автономне. А, я зрозумів. Так, цукор земляний, ви хотіли сказати, який походить приблизно не. З цукрових буряків. Не, ец. Епархі гліко, людине жоаке. Епархі гліко. Дине жоаке, який ми ж ономазуємо мелі. Треба ще раз сказати це. Епархія глюкозаміна. Я глюко це печиво, це солодке щось. Ну. Дендеразі, захарі і не глюко. Не значимо. За цукор це глюко? Не веве глюко. Я щось неправильно прикладаю, що? Охі, сустоковно. Мені здається, що щось не так. Я лігомегалонуме. Охі, це кеці, Тетяна Ніколаївна, біорис. Скефтуме. Думаю, да. Скефтіцу, да, думати. Скефо. Скефо, думати. Ще раз, ви казали, що цукор і печиво. Охі. Чи зв'язано? Ні, бавто, ягнико. Іпархі зоаке. Іпархі, я не знаю слово. Іпархі. Не знаю цього слова. Просто.
Існує. Існує. І єпархії Жоаке. Існує. А вони роблять асоціацію до єпархії. Навіть вони цієї асоціації не роблять, тому що єпархія, то есть, ну. Ну що, в мене є ця асоціація. Єпархія, єпархія, існування. Це не в тому справа, просто я вам далі не розказав, як ключі робити. Ну може, просто у нас образ єпархія. Да. Все. Не важливо, що воно українською означає. Головне потім до того єпархія прив'язати правильний переклад. Який правильний переклад? Ну так я ж не так воно і відбувається. Тільки що от в мене так відбулось. Я не знаю, що ну, слово єпархія це типу там якийсь ареол влади в ну, католицькій церкві, да, територіальне щось. Але ти вона сказала єпархія існувати, і воно мені співзвучно стало. Вони це використали, бо це щось, що існує. Mm-hmm. І от ти зв'язав епархію з існування. Ні, ну саме, але коли ти навчишся це робити свідомо, це як костелі, якими ти будеш закладати слова в свій розум. А потім, без костелів, вони будуть самі вспливати в твоєму розумі. Коли ти захочеш сказати... Ти хотів, щоб ми себе по собі так зв'язувалися. Єпархія Зоахія. Ні, в мене увазі інші слова. Існує Зоахія. Зоахія. Тварини? Давайте, що... Не. Я дійне кліко. Навчу вас. От тобі і зв'язок. Ні, навчу вас, тварини. Наприклад, у нас є цифри, які я назвав. Від 1 до 10 образом. От ми назвіть образи грецькою. Тобто... А ми їх не знаємо просто. Протокол, лебідь. Ви вже знаєте. Ні, для них це абсолютно. Це нові слова, які ми запалірують ще далі. Ні, якби я їх знав, то тоді можна було б зв'язатись. Але я їх навіть близько не знаю. Ні, спочатку, щоб закодувати і зробити образи, треба вивчити систему кодування. Система кодування – це вивчити хоча б 10 образів на 10 цифр. Це мала система. А зачем я цифри вже вивчив, бо зовсім? Добре, це їх зазубрив. Ні, чого, вони мене пов'язали з іншим. Не з лебідем. Я не хочу, щоб ти зараз нові слова в послідовності клав на цифри, а я хочу, щоб ти замість цифр використав образи цих цифр. Розумієш? Бо цифру ти собі не уявляєш. Діло в тім, що ми мову вчимо, розумієш? Ні. Мова... В мене прив'язується до зовсім інакше. Ти не зрозумієш. Механізм закладання слів в розум є послідовний, він має бути 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто по образах, але без цифр. Тобто порахуй мені від 1 до 10 не значенням 1, 2, 3, а значенням коло, лебідь, гори, стілець, гачок, вишня. То в мене навіть в українській вони так не зв'язані з цими образами. Я би мусив їх заново зв'язувати. От я кажу. Вишня це що, шістьорка? Да, так. От я рахую до 100 образами в своєму розумі. Я в житті то не люблю. А для чого я це? Я один раз навчився, один раз кожного свій образ на свою цифру. І мені, наприклад, треба вивчити 100 нових грецьких слів. І я беру їх, і я їх прив'язую. Нове слово, образ цифри 1. Брат, ну так ти... Нове слово, да. Образ цифри 2. А як можна графу? Ти створив собі проміжну мову. Це ти її створив, це ти її зазубрив. Це є мнемонічні костелі, якими ти закладаєш нову інформацію в розум і маєш механізм витягнення свого розуму цієї інформації. Яка різниця, що я... Різниця в тому, що якщо ти просто їх зазубриш, то через місяць без практики ти їх забудеш. А коли ти захочеш їх витягнути не зазубрані, а закладені в той спосіб, ти згадаєш образ цифри 1, і цей образ потягне за собою образ, з яким ти його зв'язав. З тим словом, яке ти хотів.